молода, успішна та фінансово вільна. Бізнес-леді, якій вдається поєднувати кар'єру та підтримувати щасливе сімейне гніздечко. Якщо ти йдеш по правильному пути, по своєму пути, тобі все як магнітом стягується, от всі события, люди, деньги. Активістка, волонтер, засновниця танцювальної студії, викладач університету і просто красуня. І все це про одну дівчину. Як тільки в неї виникає якась ідея, вона тут же її реалізовує. Кожен її проект спрямований на розвиток себе та інших. Він на фотографіях виглядає на селфі отак. Я думаю, о боже, як вона це все робить? Вона ж така там ангел просто. Вона. Приваблива, пристрасна, жагуча брюнетка, вчителька англійської, вінничанка Аліса Абрамова. При этом я подумала, нічого страшного, можна поміняти в будь-який момент русло своєї діяльності, і а в школу я зможу повернутися завжди. Вона – успішна бізнес-леді, щаслива матуся та неперевершена дружина. Вона започаткувала новий вид спорту у нашому місті. Якщо є ціль якась і при цьому себе трохи заставляти, то тоді все буде, все вийде.